Навесні у мешканців вулиці Ординоносців, що у селищі Семенівка, було свято. На одній з електричних опор звили гніздо лелеки. Люди радувалися, адже лелека – символ щастя та миру. Ми кожен день ними любувалися. П'ятеро, як стоять, як починали літати. Ну, ісключительно, ну, для нас це, я в дворі там сиджу, це в дворі стоїть. І, ну, хорошо, ну, приємно, на душі приємно. Птахами навіть опікувалися, коли електрики намагалися замінити стовпи, люди вийшли на захист лелечиного гнізда. Домовилися, що заміну опори проведуть після відльоту птахів. Та сьогодні на вулиці Ординоносців не так вже й весело. Лелеки зникли. Мешканці впевнені, що птахів просто застрелили, адже минулими вихідними відкрився сезон полювання на пернату дичину. Ось лелеки і попали під гарячу руку несумлінних мисливців. У неділю утром дивлюсь. У 6 годин, а їх нема. А чути, там стріляють, в тій стороні, отам, стріляють. Ну, не обратили на це увагу і все. Коли проходить врем'я, я, Шульма, вона каже, ой, та їх нема, їх там постріляли. Там стріляли і з тих пор 4 нема, 2 старих і 2 молодих. А ви іменно думаєте, що їх застрілили? Ну, звісно, так, а куди б вони ділися? Як можна підняти руку на невинного птаха? Відповіді на це питання у стареньких немає. Як немає її і у мисливствознавців Слов'янського лісгоспу. Лелека білий, звісно, не занесений до Червоної книги України, та у списку птахів, на які дозволено полювання, його немає. А за самовільний відстріл лелек законодавством призначена кримінальна відповідальність. Є розроблені норми охорони Міністерством охорони навколишнього природного середовища. Ця птиця є символом України, диким животным. За повреждение места ее обитания, разрушение гнезда, убийство ее, предусмотрено штраф в размере 2400 гривен. Там 4 особи было убито. Це вже значительний ущерб, то есть це уголовне діло. Люди кажуть, зі всієї лелечиної сім'ї в живих залишилося найменше пташеня, та й те згодом зникло. Чим втішити стареньких? Може тим, що саме в середині серпня білий лелека з України відлітає в теплі краї. Тож, може, воно так і вийшло, і наступної весни ці білі та гордовиті птахи знову повернуться на вулицю Ординоносців.